Дякую за калинку вам. Це єдине, що в нас надія тільки на вас. Понятно, що Дуже вам дякую. Просимо Бога миру і вас президентом. Більш нічого. Калинка за вас, калинка за вас. Дякую, Юрій Володимирович, дуже вам дякую. Дякую, дякую. Так, це ті люди. Коли у 2094 році Верховна Добрий день всіх, кого не бачу. Добрий день. Це супер. Ви маєте на увазі центр захисту? Центр захисту, так. Дякую вам за те, що ви допомагаєте людям. Багато людей йде? У нас все видруковано. А скільки приблизно, скільки працює? Місяць працює вже чи ще ні? Пару тижнів? Пару тижнів. І скільки зараз на день приходять людей? Воно залежить, коли як. Тобто в нас є така, в нас може знаєте, такий Коломийський ринок, да? Тоді там понеділок вихідний. Тобто ви більше людей приходить, вони хочуть якусь допомогу. Приблизно, від і до в день? Біля 5. 5, 8, деколи 10. В залежності від того. Я думаю, що зараз буде більше реклами. Ми почали працювати. Так, я ж кажу, не більше. На запрацьовку в центрі. Молодці, я дуже вам дякую, успіхів, допомагайте людям. Так, це народний депутат. Кажу народ.